Дивіться, я є сам гай з хілскі вертикалі. Я є фаном різних хілскерних проєктів. Всі бази заточені на хілскер. Так, і це, в принципі, зіграло, напевно, ключову роль в виборі тих речей, тих нововведень, які мені перш за все захотілося протестити, попробувати. Так, one moment, please. Я хочу здецидуватися, з якої бази ми почнемо. Окей. Ага. Hospital management. Так, окей. Let's proceed. Я хочу просто зробити повністю from scratch нову інфраструктуру. Я тут бавився з деякими такими речами. Це є якийсь там простий скрипт, який робить якусь надзвичайно create саму просту базу даних без будь-якого там додаткових опцій з однією мастер-табличкою, patient-general, patient-schema, patient-general, main-табличка. Так, з якимось тестовим рекордом для того, щоб заповнити дану табличку, для того, щоб ми почали розбудовувати дану схему степ by степ і попробувати деякі цікаві речі. Так, зараз я хочу все тут віднайти. Все, я знайшов просто свій план доповіді. Ага. І першу річ, яку ми маємо розглянути на сьогоднішній доповіді, це є temporal tables. Звучить дуже дивно, дуже навязчиво і дуже подібно до того, до тих конструктивних, апробірованих речей, які ми маємо. Ми маємо дві programmability об'єкта, temporary таблички, table variables, які хостяться across TempDB. І тут є нова така річ, нова парадигма temporal tables. Версіоновані таблички або таблички для журналу змін. Я просто тут трошки запутався з своїми скрінами. One moment, please, я мушу навісити назад презентацію. Так. Так, why temporal? Ось, є така річ. Temporal таблички. Таблички, які покликані реалізувати правильно, надійно, з покриттям всяких таких речей, як data integrity, механізм збереження історичної інформації step by step. Тобто змоделювати відомий нам механізм slowly changing dimension, які юзають всі BI-щики, там, коли проєктують data warehouse. Тобто це є, одні люди називають версіоновані таблички, другі говорять, що це є таблички журналу змін. Ну, але суть лишається така сама, що в нас є відкрита задача збереження історичної інформації. Вона дуже гостро стоїть на, там, наприклад, в HealthCare проектах, коли клінічні дані не можна витирати, будь-які модифікейшені прямої клінічної інформації потрібно зберігати, накопичувати в Data Storage, вести їх аудит, тобто гарантувати повну Data Integrity. І в даному випадку воно реалізується різними механізмами, підручними, підножними, в реляційних базах накручуються різні механізми, такі як тригери instead of, after тригери, storage процедури. І, як відомо, всі вони мають свої disadvantage і не є оптимальними. Кожний вирішує цю задачу по-іншому. Тому Microsoft ввів свій механізм
temporal таблиць. Я так підозрюю, що на бекенді деякі речі temporal таблиць все рівно ходять через TempDB. І, як казав Пол Рендл, відомий MVP-шник, який займається енхенсенням TempDB. TempDB – це паблік туалет, який кожний раз, кожним релізом SQL сервера все більше нагружається. Тому що TempDB покликано хостити купа programmability об'єктів, купа внутрішніх background процесингів, починаючи від temporary табличок, table variables, і snapshot isolation левелів і всяких надбудов. Будь-які джойни і серйозні квірі з якщо працюють з певним об'ємом даних на фізичному рівні, моделюють хеш-джойни, які будують так само хеш-таблиці в темпорі базі. Ну і таке інше. І можна наводити ще купа речей, таких як тригери, які все рівно певну контактують і хостяться на рівні бази, ну, темпорі бази даних. Тут так само я трохи дочитався, що деякі механізми на бекенді temporal таблиць теж ходять через TempDB, але говорю відразу, temporal tables – це є pair of tables. Це є дві статичні таблички, які мають два статичних table об'єкта в table віці SQL сервера. Поїхали. От тепер починається саме цікаве. Temporal tables. Окей. Давайте розглянемо на самому такому простому прикладі, як організований механізм temporal tables, версіонних таблиць або історичних таблиць в SQL Server 2016. Давайте створимо табличку schema patient та само patient address, яка буде в relationship one-to-one до нашої єдиної таблички в нашій базі Hospital Management. От у нас є primary ID-шка patient ID, і ми в'яжемось тією ж patient ID-шкою, яка в нашому випадку є primary key-ом, до нашої master таблички patient general. І все би було хорошо, але ми хочемо попробувати механізм temporal tables для нашої patient addresses. А хочемо попробувати, бо стоїть проста задача. Наприклад, стоїть задача витягувати на медичні форми останню активну адресу з patient address таблички. Хоча для якихось analytical needs собі так уявимо, потрібно зберігати всю історію. От є сама проста така табличка, можете не звертати увагу на будь-які нормалізації, це просто схематично, я зробив такий вчора набросок, готував ці екземпли для демо. І я тут задав просто сет звичайних філдів в даній таблиці, які будуть вмістити дані, і зробив тут такий versioning section. Ця versioning section – це є просто основна core секція, без якої нас SQL Server не побудує пару temporal табличок. Просто завдяки даній секції ми отримуємо на аутпуті замість таблички patient address дві таблички. Дану табличку, яка буде основною табличкою, main табличкою або версіонною табличкою, можна сказати. І ще одну related табличку, яка буде містити якраз журнал змін. Тобто вона буде накопичувати всі історичні дані. От ця табличка, можна її обізвати, ця табличка, яка зараз генериться addition, можна її сказати, що це буде називатися historical table, а основна, можна сказати current table, можна versioning table. Різні, дивлюся, в ком'юніті різні експерти, які зараз розглядають дану тему по-різному, і навіть Microsoft трактують просто назву цієї таблички, але
можна говорити версіонів, тому що я вам зараз скажу чому. Тобто, поїхали далі. Фізика самої темпорі таблиць. Задаємо версіонінг секшн. Що він в собі включає? Включає два основних required філда: Stardate і Enddate. Це є pair of fields, які будуть створювати такий період, валідний період для даного рекорда. Тобто період, на який даний рекорд є активним. І тут є от вспомогательні декларації: період for system type, Stardate, Enddate. Відразу говорю, що це user-defined, можемо написати my startdate, end startdate. Ну, основна річ тут юзати тип datetime2. Microsoft декларує юзати тип datetime2. Це extension datetype. Він має просто більшу точність. І бачите, що тут можна задавати точність секунди. Ну, багато хто його юзає, все окей. Проїхали цю річ. Далі йдуть директиви generated always as raw start. Ще одна річ, це мають бути not nullable філди. Тобто, все, що ми маємо зараз винести, з того маємо задати два datetime філда, start and date, щоб покрити той range даного періоду активності поточного рекорда в даній версіоній табличці. Що ми маємо тут? Ага, тут це є загальні речі, ми навіть їх проходимо, це просто primary key і зв'язка one-to-one до мастер таблички. Ага, і сама важлива річ тут, що одна з важливих речей, що маємо здати директивою with таку річ, як system versioning on, яка якраз включає нас в версіоність даної таблички. Так, давайте її накотимо і побачимо, що в нас було. В даному випадку до того у нас був patient general one single table. Ось, маємо system versioning табличку. Ага, все, супер. І маю її related до неї таку чилдову табличку, якраз history табличку. History табличка, яка буде якраз містити всю журнал всіх історичних змін по даній табличці. Що вийшло? Система нам автоматично зробила такий снапшот структури нашої таблички, яку ми щойно створили patient address. Ось, можемо подивитися, так, columns, і зробила one-to-one snapshot структури в своїй історичній таблиці. Так, це make sense, якщо так от задуматись. Тільки тут є там певний set differences, таких як, зрозуміло, що start and data тут є звичайними not nullable філдами в історичній таблиці, які будуть накопичувати активні періоди активності певних рекордів. Відповідно, by default, звичайно, що дві таблички пусті. Чекнемо їх структури. І от саме цікаве, що зараз я вам покажу, що вже якщо ми зараз з метавюшок витягнемо інформацію по даних табличках, то побачимо, що ага, перша табличка це є patient general, до якої все в'яжеться. Ага, скажу таку річ. Відповідно, з кожним новим релізом SysTables метавьюшки вони розширюються певним сетом філдів, це зрозуміло. Тут додались два філда, especially для того, щоб працювати з temporal tables. Називається temporal type інтова річ і temporal type description. Оця річ, яка нам є найбільш зараз потрібна, щоб детермінейтити, а що ж таки сталося. Беремо табличку і дивимося. В даному випадку три таблички. Перша це є та наша мастер табличка, яка була при створенні бази. Система ідентифікує її як not temporal table, що і так очевидно. Тепер друга табличка, основна версіонована табличка patient address, system versioning temporal table, і третя табличка, наша історична табличка history table. Так, цю річ ми вже можемо пропустити. Ага, для доступу до таких об'єктів, як patient
періоди активності рекордів версійних табличок. Маємо ще таку вьюшечку SysPeriods. Буде дуже корисно, коли працюємо з temporary табличками. And looks like that's all. Просто ще відкрию щось. Ага, хотів щось показати тут. Просто запустимо цю сторку системну. Ага. Ага, чому я її запустив? Я тепер згадав, чому я її прописав. Дивіться, отака є річ. Є основна табличка Patient Address. Звичайно, що вона покрита primary key-ом, кластерним індексом, і все є окей. І вона містить зараз індекс. Ага, вона тут нічого не містить, бо ми в структурі нічого не задали. А тепер, коли ми подивимося на щойно створену автоматично SQL сервером історичну табличку, ми можемо подумати, що це ми маємо хіп таблицю. У нас немає primary key. Тобто схема змоделювалася, а primary key немає. Насправді primary key немає, бо він і не потрібний. Ну, якщо подумати. Табличка призначена для збереження історичних рекордів. І час від часу дані можуть повторятися, історична інформація. В даному випадку SQL сервер створює звичайний кластерний індекс. От для того я зробив sphelp по табличці, щоб просто тут він відразу вилітає. Якщо ми просто відкрили Management Studio, ми можемо просто не відкрити індекси і подумати, що це в нас є хіп, і подумати, а що ж то буде. Якщо нагромадюється великий скоп даних, то нам той хіп взагалі не підійде до якийсь селекшн. Це буде повністю перформанс батлнеком, але це насправді не хіп, а є звичайна кластерна табличка. І от що зробив SQL сервер на бекграунді. Він взяв, побудував сам. Здетермінував і побудував свій кластерний індекс по наступних полях. Він взяв primary key і дав до нього start and дату з версіонної таблички. І в принципі, це, якщо подумати, це очікувано, тому що я зараз забігаю далі. Ми можемо оцю temporary historical табличку створити вручну, але MSDN Microsoft рекомендує відразу не забути створити кластерний індекс. Щоб в нас випадково не вийшла хіп табличка, і, як то кажуть, це не було перформанс батлнеком. Так, це вже не є хіп табличка. Ми маємо індекс пошуку по старт енд даті. Це є дуже важливий механізм, бо тому що до цих історичних даних, до цих історикал таблички SQL сервер буде звертатися своїм синтаксисом, який ми зараз розглянемо. Додано купа нововведень в Transact SQL. До речі, Temporal Tables вже описані в ANSI стандарті, в 2012 ANSI стандарті. Тобто їх вже можна читати, ну, тобто вони доступні в самому стандарті, не тільки в реалізації самого SQL сервера. І тепер рухаємося далі. Так, це є. Ага, окей. Це нам не цікаво, в принципі. Рухаємося далі. Що ми можемо робити з цими версіонованими табличками? Ми можемо їх альтерити. Можемо їх альтерити, але не по дефолту. Тому що альтерінг будь-які DDL стейтменти, дата структури корекшени, вони вимагають відключення версіонності. Тимчасово для того, щоб зробити, імплементувати будь-який там DDL statement на дану пару табличок. Давайте спробуємо то все змоделювати. Ось саме проста от річ. Візьмемо, альтернемо patient address. От додамо якийсь field, псевдофілд, alternative address до цієї таблички. І отримуємо такий ось error. Система говорить, що дана табличка не може бути альтерована, тому що вона є систем версіонною. І ми ж розуміємо, що в будь-якому разі це є doable task, і всі таблички, ну, тобто, це може бути шовстопером, і в будь-якому разі
нам треба буде десь колись там додати в якусь табличку філди, і резолнути цей таск дозволяє нам слідуючу річ. Ми альтеримо patient address, основну версіонну табличку і відключаємо опцію system версіонів. Все, таблички не є версіоновані. Можемо це побачити по дескріпшенах і рухаємося далі. В такому разі ми можемо накотити зміни. Patient address система нам дозволить це зробити. Ми можемо не тільки накотити зміни, ми можемо доступитися до будь-якої DDL statement, а навіть такі, як дропання таблиці. Ага, я тут дописав собі ремарку, бо ми пробували в TechPreview 2.1, і система не дозволяла дропати історичну табличку. Зараз це видно було як баг, зараз ця річ виправлена. Тобто, ага, немає перміщенів, тому що це інший код таблички, це ж автоматично згенерована річ. Так, зараз ми дропнемо дві таблички, ця перша вже дропнулась, дропнемо ще історичну. Так, і повністю видалили ці дві таблички системи. Рухаємося далі. Рухаємося далі. Давайте створимо подібну табличку Patient Address History, але з деякими такими цікавими речами. Давайте створимо табличку, історичну табличку вручну. MSDN декларує, що це є нормальна практика створювати історичну і супортити історичну табличку manually, скриптами і описаної практики, як це робити, що не робити, що заборонено. Ну, тут стандартна річ, історична табличка, якщо вона створюється першою, або на додаток, якщо ми маємо вже існуючу структуру бази даних. І нам потрібно покрити сет таблиць. Оце є стандартна задача зараз на ОДЕС. Сет табличок стоїть задача покрити версіоністю. Що ми робимо? В такому випадку, звичайно, що ми альтеримо ті існуючі таблички, які, очевидно, що містять дані. Крім того, створюємо скоп історичних табличок. От давайте уявимо, що ми створюємо свою табличку, задаємо період. Це мають бути date, time, to, not nullable філди, навіть для історичної таблички. Створили табличку. Окей, табличка створена. Давайте просто рефрешнемо структуру таблиць. Address history. Окей, є. Накотимо, рекомендується, як я вже згадував, clustered index по patient ID і відповідно starting date. І тоді давайте створимо from scratch patient address табличку. Абсолютно тут така сама структура, тільки я просто для наглядності змінив назви філдів, щоб показати, що це є flexibility додатково. І тут я зробив ще одну додаткову річ. При декларуванні System Versioning, при включанні System Versioning, я тут в дужках написав референс на свою щойно створену історичну табличку. Patient Schema, Patient Address History, табличка. Запускаємо statement, execute. Отримуємо pair табличок. Так, System Versioning і знизу в структурі History табличка. І починаємо, як то кажуть, з ними бавитись. Давайте заб'ємо туди якийсь самий простий рекорд даних і чекнемо, що ж сталося з даними, який зараз контент в наших табличках. А контент є слідуючий. Основна версіонна табличка Patient Address містить існуючий рекорд, щойно інсертнутий в дану табличку. History табличка є пуста, і це очевидно. І тут є одна така важлива річ. То, що я говорив, що воно бігає десь там через TimDB, має якісь скриті triggering functionality. Бо ми побачили, що період TimDate забився дефолтною датою, про яку говорить Microsoft. Забився максимально дефолтною датою, а період StartDate ініціалізувався датою інсерта. Ще згадаю таку річ, що дата інсерта має таку особливість. Якщо ми маємо якусь транзакцію явно, explicit транзакцію, ну, собі таку явно,
транзакцію, там, в сторід процедури чи просто якийсь ad-hoc запрос, яка має там n-ну кількість стейтментів. І десь якоюсь n-ною ітерацією ми забиваємо дані в patient address табличку. Так ось, період стардейт буде точним часом початку нашої транзакції, стейтмента begin transaction. Якщо ж ми працюємо в даному випадку з якимись там implicit, простими там ad-hoc стейтментами, в даному випадку період стардейт ініціалізувався як точна дата інсерту виконання даного стейтменту. Ну, це зрозуміло. Окей. Ага, дивіться, що я забув згадати. Я тут ще ввів таку додаткову річ, просто для наглядності. Потім далі покажу. Я просто додав, змінив дефолтну річ з 0 на 7, просто додав точність до time to типу, щоб побачити, як же ж воно буде працювати далі. Що ж буде з тими точностями, як воно буде копіювати і нарізати будь-які там історичні дані. Так, wait for delete. Ага, це якщо запускати step by step. І давайте зробимо якийсь такий simplest correction в нашій таблиці одного рекорду. Зробимо звичайний update statement. Update statement відпрацював. Що відбулося? Просто по patient коду змінили phone number. Так, що ми бачимо? Ми бачимо таку річ. Зверху в нас є версійна табличка, знизу історична табличка. Що відбулося? Попередній рекорд, попереднє значення телефона стало невалідним, відповідно нарізався новий рекорд в історичній таблиці. Період stardate це перенісся з версійної таблички, період tenddate якраз задекларувався датою модифікації update стейтмента. Відповідно, оця точність і цей період tenddate завжди співпадає з період stardate нового рекорда для будь-яких там коррекшенів, таких як апдейти. І період tenddate даного рекорда по дефолту знов ініціалізувався максимальною датою. Що ми маємо? Ми маємо табличку, current табличку або версійну табличку з поточним рекордом, з поточним, наприклад, phone number. І ми маємо історичну табличку з уже неактивним рекордом. Бачимо його період активності, бачимо, яке значення, яке було активне на даний період. І починаємо рухатись далі, робити експерименти. Давайте, от всіх зацікавить зразу, а що ж буде з делітом? От як воно відпрацює? Ну, деліт, ну тут, в принципі, можна теж догадатися. Деліт забере, ну, рекорд, дропне рекорд з версійної таблички. Тобто в нас немає активного patient адреса, але в нас в той же час буде уже два рекорда в історичній таблиці. Ну, тобто, вся парадигма із цей pair of versioned tables моделює в якомусь плані slowly change dimension types. Ну, і в даному випадку може, в принципі, бути applicable навіть не лише для OLTP реляційних систем, але, в принципі, якщо тут нормально його продумати, воно може бути applicable для data warehouse, для розбудови slowly change dimension парадигми. Це так на замітку. Тепер давайте далі подивимося, як же ж працювати з версійними табличками. Для цього в синтаксис транзакт сіквела Microsoft ввів там ряд нових стейтментів для доступу і маніпуляції даними в версійних табличках. Такі як, от дивіться, давайте уявимо, що нам потрібно доступитися до адреси пацієнта на певний момент часу. От стоїть задача подивитися, от в певний там період, на певний момент часу, point of time, ми маємо подивитися, який же ж був адрес активний. В даному випадку зараз я подивлюсь, ага, 10, 15, 37. Окей, ми можемо взяти. І 13 поставив.
Можемо не задавати повну точність. І система нам implicitly, доступаючись до patient address основної поточної фізичної таблиці, поверне дані з історичної таблички, з historical таблички, даним стейтментом system type as of. Якщо ж нам потрібно покрити якийсь range, в даному випадку Microsoft теж має от ряд, от я вже навіть дописував ряд так само стейтментів для роботи з ренджами. Теж можемо щось змоделювати, що нам потрібно там покрити певний період дат. Just to check. І це теж працює. І ми в даному випадку витягнули вже два рекорди. Окей, рухаємося далі. Тому що матеріалу трошки є багато, а ми тут трошки залізли в такий діпдайвінг. Ага, дивіться. З цим, напевно, зараз будемо завершувати. Я от з даним пойнтом. Але я хочу наголосити, що в базовій версії, яка задекларована Майкрософтом, для версійних табличок є ряд обмежень. Є ряд обмежень по дефолту для табличок, які промарковані як версійні, є ряд обмежень загальних до даної концепції. Що я маю на увазі? Можна питання зараз по попередньому? Що буде, якщо тут от в цій другій квері зараз ввести дату там більшу, наприклад, там 08.06 в range. Ми якось побачимо, що там ще деліт був? Чи ми деліт не бачимо, а тільки дані реально, які просто були? Ми бачимо і деліт, і не деліт. Просто в даному разі деліт в нас, деліт, індикатором деліту є оця ендата другого рекорда. Я ще забув згадати, що це тільки два стейтменти. Їх є цілий ряд. А можна ще один вопрос? Так. А если бы в основной таблице не версионной, а основной был бы рекорд, сколько бы тут рекордов появилось в данном вопросе? Появилось бы три рекорда. Воно працює implicitly з обома таблицями. Угу. Можна то змоделювати. Как это влияет на перформанс? Поки що на перформанс. Поки що перформанс є black box, тому що насправді я тестів по перформансу по real data не проводив. В мене не було можливості навісити сюди реальну базу з big data, хоча це можна змоделювати, тобто з якимось компом даних, щоб подивитися, як же воно дійсно буде працювати. Але так як декларує MSDN, тобто якщо ви зробили правильно таблички, нотнули блфілди, і навіть не нотнули блфілди, якщо ви покрили його індексами історичну табличку, то з перформансом не має бути проблем. Тобто має бути селектнутий clustered index, якщо у вас там не буде select зірочка. Ага, я згадав таку річ, select зірочкою. Дивіться, що виходить? У нас ж табличка містить, грубо, можна сказати так, два системних філда. У нас є основна табличка. Це є дейта табличка, і ці два системних філда не завжди потрібно, і вони можуть зіграти якусь там негатив, там бути певним там батлнеком при в різних таких неочікуваних запросах, як select all. Робить юзер select all, і йому назовні в якісь там репортінг систему селектується ці дві системних період дати. Тут Microsoft зробив таку річ, я її просто собі декларував, що можна додати hidden option. Якщо ми при декларуванні основної або системної, основної або історичної таблички прописуємо start and дату, після row start, row end треба задати hidden. Що це дасть? При будь-яких select all statement'ах
період стардейт, період енддейт не буде витягуватися. Ну, розуміло, це буде теж якимось перформанс імпрументом. Система буде там на рівні екзекюшн плану детермінувати себе, що ці дані не потрібно тягнути, хоч вони там і в кластерному індексі фігурують. Але ну, це буде якимось таким додатковим бенефітом. Так, і наступний степ я тут для себе описав, що я міг би вам сказати. Стандартна задача. Ми маємо існуючу табличку з даними. І нам її треба розбудувати до рівня версіонності, зробити версіонний механізм. Що ми для цього робимо? Крім того стейтменту, який я показав, який створює нову historical табличку, яка буде лінкатись до даної таблички, ми беремо і альтеримо існуючу нашу табличку з даними. Додаємо два наших системних філда для періоду активності start date and date. Точно, абсолютно такий механізм. Ну і тут натикаємося на таку річ, що нам же ж треба ті існуючі рекорди якось ініціалізувати. І пропонується, що default end date буде все рівно стояти максимальною датою. Start date up to you, up to business needs, відповідно до бізнес логіки. Ну це тип приклад дано. І тоді альтеримо цю табличку і включаємо версіонність. Тоді ці два філда відразу підхватяться, і система трансформує дану patient адрес табличку як system versioning, і існуючу табличку адрес history так само замапить на дану master табличку, і ми будемо мати пару табличок. Хоча от тут така от річ є. Ми то в UI бачимо їхню таку структурну залежність, але якщо ми копнемо далі і не будемо дивитися в системні в'юшки, а будемо там навігейтати Cross Management Studio, ми можемо просто побачити, що насправді вони ніякі не related, вони на рівні там System View, вони пов'язані, але що я хотів показати, але якщо ми візьмемо View Dependency, то ми не побачимо ніякої залежності між System Versioning і History табличкою. І тут є така от річ, що от вчора, коли я проводив тести над даними стейтментами, Management Studio тут ще поки що, ну, і in process of development, вона не завжди вам побудує в UI-ці, от я з якоїсь третьої ітерації добився, що дані таблички будуть мати таку структурну ієрархію. Насправді, от коли я створював вчора нову базу даних, я не міг добитися тієї речі, яку вписують там в MSDN, що табличка буде під табличкою візуалізація. В мене будувалося завжди дві таблички одна поруч з одною, і зникали оці System Versioning і History Description. Тобто з цим треба бути обережно, але я думаю, що це напевно якийсь баг, і це пофіксується. І щоб побачити на рівні структури, що у нас System Versiona, ну тут на перший погляд, якщо буде сидіти якийсь DBA, він може просто, якщо не буде цих поміток і цієї структурної надбудови, і він не полізе в ніякі там системні в'юшки, може просто сконфюзитись і не зрозуміти, що тут просто реалізована така структура. Ну просто з тим треба бути обережно, тому що структура, от Just on Demand, згенерований скрипт, не SQL Server Management Studio, не RedGate, я пробував, заточений під структуру, вам не згенерить автоматично скрипт, який покаже, що от там on-primary system versioning table. Просто з цим треба бути так акуратно. Ну і скажу такі пару речей на додаток, що, ну, як я вже згадував, є декілька рестрікшенів, що не можна дійсно DDR стейтменти виконувати на онфлай на зв'язці з систем версіонних табличок. Не можна, ага, ну зрозуміло, це зрозуміло, що не можна виконувати будь-яких data correction'ів на історичній табличці. Тобто, якщо б ми зараз взяли оцю historical табличку, написали update там patient address, система теж би резанула error, сказала, що вона being used as system versioning. Тобто все окей з версіонною табличкою, бо вона містить current image, але історична табличка є read-only для будь-яких editor. Ну і це теж зрозуміло, це так само achievable. Ну, тобто, ну це в принципі зрозуміло.
Так, давайте тоді рухатись далі, бо дуже багато часу зайнялися з конверсіонні таблички. Слідуюча річ. Дуже цікава річ. Dynamic Data Masking. Dynamic Data Masking механізм. Так само стоїть стандартні задачі в хілській вертикалі, як накотити структуру, як накотити якісь структурні зміни, які би покрили, ну тобто HIPAA-комплієнт зміни, щоб зробити дані максимально засекюрені, щоб не було там відповідно до хіпа, хто, ну, хто на хілській вертикалі розуміє, будь-яких витоків несанкціонованого доступу до даних і таких всяких речей. І в даному випадку, в даному закресі SQL Server 2016 дає нам аж три таких великих механізма enhancement. А я от зараз вам так на пальцях розкажу. Два з них, а третій покажемо детально, який мене найбільш так зацікавив. Так, ага, це в мене лаптоп. One moment, please. Так, ви бачите презентажку, так? Так. Так, бачите презентажку. Там маски. Насправді настільки багато нововведень, що я вирішив не зациклюватись на тому, що in general розказати про все, а краще попробувати реально задіпдайвати 2-3 опції і мати, ну, від того якийсь просто такий impression, дійсно пощупати їх. Ось security. Ну я виділив, просто там виділяю три таких сильних речі, такі як Dynamic Data Masking, Raw Level Security, іменно Raw Level Security і Always Encrypted Data. Давайте зупинимося на Dynamic Data Masking. Механізм, який можна сказати спеціально задизайнений для приховування, або можна сказати, маскування, закриття, запутування даних для якогось несанкціонованого доступу DB-юзера і таких от речей, etc. Для доступу до фізичних табличок. Давайте відкриємо відразу якісь real example. Окей, якась це база, patient demo. Окей, давайте тоді накотим. Накотим один самий такий простий сценарій. Окей. Маємо базу даних Trauma Management, той самий Healthcare Zakres. До речі, це є реальна база даних хірургії у Львові, однієї з станцій швидкої допомоги. І маємо таку табличку. Доліпимо туди одну табличку. Додамо один рекорд. І візьмемо просто Just Simple Selection. Я просто хочу вас підвести під одну річ. Є фізична табличка з даними, які підпадають під якийсь там HIPAA security, під якийсь стандарт заборони доступу до даних. Тобто дані, які є критичні по security, такі як там Social Security Number. Наприклад, є кредитна карточка в когось там і банківська система. Є просто First Last Name пацієнта, які теж не підлягають розголошенню. Будь-які речі там пов'язані з його там якимись клінічними інформаціями, які треба якось за security для end-user, для несанкціонованого доступу просто до бази. А несанкціонований доступ до бази – це є простий там механізм реалізації, наприклад, будь-якого там квірі механізму, який заделіверили в якомусь проєкті для юзера. І юзер дуже хотів доступатися до live data, щоб підписати свої якісь там кастомні репорти. І така задача дуже стає часто на проєктах, і тоді починають видумувати велосипед,
будувати цілу систему полісі, юзерів і доступу до яких даних, ну тобто закривати доступ до певних табличок, філдів і таке різне. Ну, але відкриваючи доступ до певної таблички, постає задача розшарити для даного юзера лише декілька філдів, а декілька захайдити. От є така задача, і дійсно юзер має всі гранди, там, наприклад, як деселективіті даних з даної таблички. Він не може собі там, ну йому не зробили грант на якісь там модифікейшени, але він може доступитися. Але це для нас критично, бо ми не хочемо пабліши, наприклад, основну там інформацію по пацієнту. Last first name. І в такому випадку тут є дуже такий цікавий механізм, який на онфлай, без імпакту на фізичні дані, без реалізації на фізичному рівні таблички, дозволяє нам захайдити, просто приховати дані, які реально селектує наша квіря. Для цього от ми зробимо простий таку просту демку. Креатимо юзера. Зараз я тільки одну секундочку. Подивлюся, у нас з юзерами твориться на цій базі. Це вже інша база. Так, security users. Ага, окей, то тут про демо ніц. Тест юзер демо. Йому грантимо селект на ту табличку, так. Але в нас стоїть задача. Ми не хочемо, щоб він просто бачив реальну інформацію по пацієнтах. І що ми зробимо? Я от покажу зараз два стейтмента. І покажу, як воно працює. Оп. Перший стейтмент це є. Я просто запустив patient demo як owner. Другий стейтмент це я просто як owner запустив, бо я там зробив revert. А перший стейтмент я запустив select під юзером, який має гарантовані selectivity з даної таблички. Дана табличка, яку я тільки що створив, уже покрита нашими Dynamic Data Masking'ами. Dynamic Data Masking механізм. Як же ж він імплементується? Як він реалізується? Реалізується слідуючим дуже простим чином. Ми покриваємо філди, які ми хочемо замаскувати слідуючими директивами. От в нас є, звичайно, там, declaration last name in varchar 30. Дописуємо masked with function і якась там у нас є, бачите, function, наприклад, email. От email має свою задекларовану навіть function. І це дійсно так. MSDN пропонує цілий скоп стандартних функцій маскування для різних needs, навіть для там credit card. Є функція, яка називається якось credit card masking. В даному випадку я накопав email, вона маскує email. Кожна з тих стандартних функцій має свій алгоритм. Тож вже там на MSDN описано, чекають на слідуючому трех прев'ю деяких енхенсментів по цьому. Тобто, можливо, з'являться нові функції і, як то кажуть, воно буде розбудовуватися. Тобто, це тільки початок. Як же ж воно спрацювало? От дивіться, який цікавий механізм тут. От візьмемо, наприклад, email. Ми замаскували email пацієнта. Як ви бачите, в нас тут є от прості тестові дані. Email пацієнта point.ua. Система хитро замаскувала своїм алгоритмом, лишивши перший символ, якийсь там needs і всі інші речі стандартним маскувальним іксом. Ну, це стандартний маскувальний символ для таких типів, як там char, varchar і тому подібне. Для дейтаймів, там різних numeric values'ів, там є свої механізми, проставляється воно, філає рекорди нулями та інше. Наприклад, дата теж філається там дуже специфічно. Numeric values'і нулями філаються, а в даному випадку varchar філаються x-черектером. І тут ще от така от цікава річ вийшла, яку я потім вичитав в MSDN, що воно хитро розпарсує той мейл і всюди реплейсує point.com. Тобто, якщо у нас є point.ua, на аутпуті буде point.com. Ну, от такий от цікавий алгоритм просто для маскування філда. Ну, що це нам дає? Дає нам
просту таку очікувану річ. Ми дозволяємо доступ, select доступ для даного юзера до нашої таблички, але це є такий частковий доступ, ми маскуємо деякі філди, які ми просто не можемо просто назовні даному юзеру показати. Тобто юзер робить далі стандартні, пише query, select all, має доступ до всяких selectivity стейтментів транзакт SQL, але він на аутпуті має замасковані філди, які помарковані як masked fields. Рухаємося далі. Звичайно, що якщо ми можемо замаскувати, є механізм відкоту маскінгу alter table, alter column, drop masked. А ще хочу акцентувати одну річ. От так само, якщо ми ліземо в internals, нас цікавить така річ, от, так як і в попередньому прикладі. Ми працюємо з існуючою базою даних, як завжди клієнт говорить, що все погано, треба інкрізити перформанс. Ми залазимо в структуру таблиць, ми можемо натикнутися на таку річ, що ми не завжди детермінуємо. От як я показав в попередньому прикладі, що це версіонні таблички, і ми не завжди здетермінуємо, що це є масковані таблички. Фільтр, тому що це... Окей. Про що я говорю? Говорю я про те, що на перший погляд структура згенерована от на флай, таблички нам не дасть жодної зацепки індикатора, що там якісь таблички, якісь філди вже є замасковані. Ну, тобто, а нам ця інформація потрібна для якихось там певних активіті. І щоб здетермінувати такі флажки, ми маємо, ну, тобто, на рівні сторки системно, я тут теж собі зробив, що я нічого не побачив, жодних нових індикаторів тут не додали, але... Десь в мене був стейтмент. Ага, ось в мене був стейтмент, якого я також накопав на MSDN, і пропонується то все трекати от, слідуючи квірію, так само метадані sysmaskedColumns tables, і ми бачимо по структурі бази, яка у нас табличка, яка має замасковані філди, і які функції маскування залінкані до даних філдів. В даному випадку от, два філда, surname і email, кожен з яких має свою маскінг функцію. Це on high level, напевно, it's all. Давайте тоді будемо рухатись далі. Ага, ще я хотів, поки в голові крутиться, таку річ сказати, що взагалі, що цю, що цей маскінг механізм є по дефолту заенейблений, але його можна взагалі відключити в базі або включити. Але для того в нас немає ніяких там alter database set masking механізмів. У нас є там на рівні трейсів, є спеціальний DBCC trace flag, який то все може відключити. Ну, тобто є такі якісь project needs, коли те маскування взагалі немає ніде фігурувати, і воно краще його відключити, ніж знати, що там щось десь неявно хтось щось маскує. Так, окей, з цим, напевно, все. Якщо є питання, то задавайте, ми рухаємося далі, бо є така велика махіна, яка називається Query Store, яку я теж хотів би зацепити зараз двома словами. Query Store. Так, файл open. Query Store. Query Store ми розглянемо на хай-левелі. В даному випадку я просто маю тут декілька навішаних баз, з якими, на жаль, мені не прийшлось працювати дуже так інтенсивно, коли я готувався до демо. Тобто в мене тут немає якихось запущених квірі або сторот процедур, або якісь там бекграундів, які би крутилися на цій базі, щоб просто зараз зняти якусь статистику і, як то кажуть, на живих даних, на живих вже залогованих статистиках прощупати, як же ж дійсно працює Query Store. Query Store – це окремий великий механізм, задекларований SQL. One moment, я знову шукаю демку.
Квірі-стор. Квірі дата стор. Механізм. Ми назад перепригнули в performance direction. Квірі дата стор. Задекларований вже заздалегідь Майкрософтом. Це ще коли був initial announcement, всім якісь там golden фіч, які мали з'явитися в SQL Server, ще десь півроку тому. Query Store фігурував в перших рядах, як одна з таких дуже серйозних фіч, яка поліпшить життя в купі DBA-ів, DB-ентузіастам і людям, DB-людям, які працюють з оптимізацією баз даних, які цікавить перформанс, just on time, або взагалі діпдайвінг, будь-які там фізику запитів, фізику екзекюшн планів, і ну, щоб на аутпуті отримати якісь там, оптимізувати перформанс або performance improvement. І ця річ зроблена спеціально і девелівернута для таких ось стратегічних цілей. Оптимізації перформансу, щоб бачити таку ще більш цілісну картину, що робиться зараз з базою даних. Часто це є просто live data на клієнтській стороні, і нам потрібно законектитись, включити, вже позабігаю наперед, Query Store, почекати якийсь там період, коли Query Store заповниться даними, і почати знімати якісь статистики. Так, рухаємося далі. Query Store – це є така нова функціональність DB-level related опція, яка включається-виключається на рівні кожної окремої бази separately. Зразу говорю наперед, master табличка і System Database, мастер табличка, темп DB, Query Store не мають, але хотілося б. Query Store для темп DB це було б взагалі ну, дуже класна річ, можливо десь колись з'явиться, тому що темп DB це є одне з самих таких critical місць в SQL сервері, яке, як то кажуть, є часто black box-ом, і хто там немає там, наприклад, досить великого експірінсу роботи з TempDB, не стикався з тим, може просто це бути для нього ботлнеком, фізика TempDB, і що там відбувається на рівні TempDB бази, а це було б корисно. Але ми рухаємося далі і говоримо про, от є поточна база, Query Store. Ага, окей, покажу один нюанс. Беремо базу Hospital Management і відкриваємо структуру і бачимо, що в даній структурі Query Store немає. Чому так? Тому що коли я готувався до даного демо, я вже тут включив. Що ми робимо? Які активіті ми робимо, щоб включити оцей Query Store механізм? Можемо скористатися, от, наприклад, там, якщо ми сидимо в менеджмент-студії, а не в якійсь там іншій тулзі, наприклад, DevArt-овській або там RedGate-овській, ми SQL Server Management Studio дає нам таку от річ, як в пропертях ми можемо знайти Query Store, ми можемо тут побачити, що тут стоїть false, всі індикатори збиті по нулях, ми тут можемо просто зробити з нього true. І цього достатньо, щоб почати юзати Query Storage на рівні даної бази даних. Рефрешнемо її. І ми побачимо, що ми маємо нову структурну одиницю на рівні бази даних Hospital Management, яка містить в собі 4 шаблони. Вже відразу можемо собі зробити таку аналогію з тими шаблонами загального репортінга на рівні бази даних, які в нас є, наприклад, reports, standard reports, які нам завжди допомагають, якщо ми не юзаємо якісь dynamic view-шок або інших тулзені, там профайлера, ми зазвичай там on high level можемо чекати якісь статистики з цього специфікованого стандартного ліста репортів, які доступаються до всіх там метрик по даній базі даних, або на рівні NGI так само маємо свій ліст репортів. Тут якась така подібна парадигма, відразу специфіковано і анонсовано, що воно буде розбудовуватись 4 таких репорта, можна сказати, це навіть не репорта, таких макроса, які шаблони, які будуть розбудовуватись, кожний з яких має там цілу NGI показників, от, наприклад, Regressed Queries.
який містить тут декілька вікон, показників по всяких там регресіонах, дюрейшенах, топ, там можна збирати топові статистики по кожному з, ну, тобто по різних об'єктах, серед процедурах, квірях, ad-hoc, запросах, etc. Ну, тобто воно десь перегукується з існуючими репортами, але, як задекларовано, тут набагато більше характеристик. Бо тому що ми вертаємося назад і починаємо говорити про саму фізику query story. Так, ще раз шукаємо нашу. Презентацію. Яка дуже велика, 157 сторінок. Різних нововведень, для кожного з нововведень максимум 1-2 сторінки. Тобто ми можемо собі уявити, який скоп роботи пророблений, і в даному випадку SQL Server тільки 2.2 Community Preview, а на третю версію Preview готується анонсована купа нових речей, які мають делівернутися. Вони в процесі розробки, ну тому за це зваю я говорю, лише акцентую увагу на деяких речах, замість того, щоб робити загальний огляд всіх тих нововведень, яких просто, ну, нереально охопити одним докладом. Так ось, Query Data Store. Ну, я так от предісторію розкажу, купа людей не є з світу MS SQL, з інших баз даних, і працюють просто, ну, історично там, з Postgres, з різними, там, Oracle, світ. І я просто тут на загальному левелі розкажу такі, просто таку овервюшку, що у нас, як відомо, є на рівні NGI вже декілька таких сториджів, буферних пулів, таких як, наприклад, буфер пул, там, наприклад, всякі logical reads після того, як там виконалися physical reads, дані кешуються в буферному полі, потім logical reads, які ми бачимо, коли включаємо, наприклад, statistic.io, і доступається до наших закешованих даних в буферному пулі. Крім того, ми маємо процедурний кеш, який теж є критична річ, і так само він є лімітований, як і буферний кеш по, ну, тобто, по скопу пам'яті виділено, хоча можна конфігурити. І так само є критичною річчю і областю. І в даному випадку, наприклад, процедурний кеш містить кеш скомпільованих, от так скажу, на загальних там таких фразах, всі наші там скомпільовані запити, екзекюшн плани запитів, не тільки програмабіліті, таких як там функції, сторід процедур, а також там ad-hoc запросів. Ну, забігаючи далі, можу сказати, що якраз ті ad-hoc запроси є таким трошки батлнеком, коли люди там мають системи з динамічним SQL, які генерують кожен раз статичний ad-hoc запрос і просто забиває процедурний кеш і робить такий перформанс батлнек. Це, ну, такі предісторії, такі очевидні речі. А зараз я говорю, третя така область, яка додана на рівні бази даних, на рівні NGI, це є Query Storage. Він так само є лімітований, він так само є flexible до розширення, flexible до конфігурації і має якісь певні подібні парадигми свого функціонування. Про що я говорю? В загальних речах. Так само через нього приходять скомпілені, тобто скомпілені екзекюшн плани, тобто якщо ми хоча б раз запустили ad-hoc запрос чи сторід процедурку на екзекютання, а не просто на аплайня, то ми, маючи скомпілений екзекюшн план, план хеш або план айдішку, ми можемо його currently легко знайти і витягнути з процедурного кешу. Query Store – це альтернативний сторідж, який містить набагато він енхенсану структуру, містить собі плани запитів, а також містить собі статистики запитів. Отут, до речі, в Query Store просто така концептуальна архітектура зроблена. Окремо плани запитів, теж в XML форматі, так як ми привикли доступатися до процедурного кешу. Ну і так само статистики розділені. Маємо цілий механізм системних в'юшок, метаданих, як до того доступитися. І зараз такого покажу на загалі, як воно працює, щоб не гаяти часу, не залазити в такі
великий діпдайвінг. Окей, давайте я тоді відключу його на рівні травма менеджмент бази. Так, можна відключити. Так. Відключили. Рефрешнули. Це є initial картина, коли по дефолту query data store відключений. Він по дефолту відключений. Так як я вже казав, крім того, що ми можемо працювати механізмами SQL Server Management Studio користатися, або там RedGate-овські студії, ми можемо просто simple запустити Transact SQL, який зробить там ту самий ефект, alter database, set query store, on. Включили. Query store підключений, query store автоматично запущений і починає, як то кажуть, збирати статистики, включає свій лаунчер, який збирає і нагромаджує екзекюшн плани наших запитів, ad-hoc запросів, а також системні звернення. Тобто зараз, якщо б я вже до нього доступився, я би побачив, що там на бекграунді крутиться на рівні там операційних речей, на рівні даної бази даних. Але ми підемо трошки далі. І я покажу таку одну річ. Після того, як ми включили Query Store, заенейбли його, ми маємо ряд дефолтних параметрів ініціалізованих. Операційна мода. Перший, один з таких важливих параметрів по дефолту поставився як read-write. Це означає, що Query Store сам себе індикує як read-write store, який може накопичувати execution плани. Але це хитрий механізм, який, як описано на MSDN, може сам себе реініціалізувати і ставати в стан read-only. Тобто ми ж можемо його примусово поставити в read-only, або ж сам Query Store SQL Server може вирішити, що в даному випадку краще перевестися в read-only mode. Це є такий як exception, це є випадок, коли query store є переповнений. Крім того, система, як задекларовано в MSDN, знімає статистики і дивиться, що в даному випадку немає ніяких екстра activity, немає ніяких там ad-hoc запросів, тобто дані по execution планах, по метриках не є такі там активні activity, він переводить його в read-only mode. Коли він є в read-only mode, це автоматично означає, що він є в режимі просто читання доступу до нього, тобто знімання певних статистик. Read-only mode, як я вже казав, може бути поставлений нами manually для того, щоб ми от для певний період часу після того, як активували, наприклад, на час Midnight, от, наприклад, вночі крутяться якісь апдейти серйозні на базі даних, наприклад, сервіс брокер, якісь там activity. Ми enablem наш query data store. Зранку ми його ставимо в read-only status, і в даному випадку ми маємо цей період там від часу Midnight до ранку, ми знімаємо статистики. Ми знаємо, що поки ми зараз знімаємо статистики, вони вже є статичні, в цей момент нічого не крутиться, query store нічого не нагромаджує на on-fly, допоки, ну, тобто там чи асинхронно, він це асинхронний механізм. І в даному випадку ми от деколи стоять задачі, ми знаємо, що от ми маємо доступ до якихось таких от заморожених даних на певний період, і ми можемо до них доступитися. Деколи стоїть задача просто на on-fly то все моніторити. А це вже є інший механізм, який імплементувався в SQL Server, про який я далі розкажу. Це є like query statistics. Але зараз ми ще поговоримо про query store in general. Другий такий важливий показник, на який я хотів би звернути увагу, це є query store типу maximum size. Він по дефолту не є 1000. Я десь, напевно, запустив max storage size. Він, здається, якщо я не помиляюсь, 250 метрів. Ну, тобто, розуміємо. Тобто, це query store можна собі конфігурувати під свої ніци. Крім того, що ми маємо Max Storage Size, ми маємо тут ще ряд різних статистиків, всяких автогроусів
і інших речей, які треба. І я рекомендую вам так детально досліджувати, якщо у вас стоїть питання знімання якихось там статистик, метрик за певний період даних або на реальній базі, які вас цікавлять. Тобто тут треба з цим розібратися, з цими всіма характеристиками, щоб розуміти, як воно все. Ну, щоб розуміти фізику квір-історії, як воно справді працює, щоб ніде не помилитись. Ага, що я тут підготував? Ага, в даному випадку ми просто доступаємося так само до системних речей, які нам показують просто стейтус, що він зараз стоїть read-write mode, і різні там додаткові показники, там incremental інтервал. І такі інші. Тепер постає очевидне ж питання, а як же з тим всім працювати? Ну, тобто нагромадились якісь дані в квір-історії, то треба подивитися, а що ж там всередині, яка ж там фізика тих даних, що ж ми там маємо в тому кіші. От тут є також взята з MSDN така квіря, ми доступаємося до системи вішки QueryStorePlan, заджойнимося на QueryStore, ну і ми, крім того, тут маємо доступ до планкіша. А як ми знаємо, планкіш, то є нововведення, яке, якщо я не помиляюсь, пішло з 12-го SQL сервера, по якому можна багато чого дізнатися про даний кеш, так само системних табличок, в'юшок. Це дуже спомагательна річ, мати query хеш і знати, як він працює. Тут так само ми маємо доступ до того ж самого query кеша, до якого ми завжди доступалися в процедурному кеші. Ну і крім того, ну очевидно, що ми скоуп різних агрегацій і параметрів, яких до того не було, які ми могли, в принципі, математично якось доступатися або калькулювати різними механізмами, а тут ми маємо їх просто от як статичні засейвані показники різних averageів, останніх там екзекютань. Дуже класна річ. Ну, зрозуміло, її можна, в принципі, було до спис там час компілювання екзекюшн плана. Крім того, ну як ми знаємо, екзекюшн планів для однієї сторони процедури може бути не один, а два. Залежно від там різних сет параметрів, ну це такі просто. Загально я відійшов від теми. Може бути декілька процедурних, ну, планів. Одне із цієї самої programmability об'єкта, наприклад, сторону процедур. Можемо з ними працювати, дивитися по самої квірі або по хешу процедурного плану. От я зараз говорю про процедурний план. І щось я вчора думав вам показати. Тут є багато показників, таких, які, ну, реально були просто not available. До них не могли би доступитися до SQL Server 2016 та стандартними механізмами, там, Dynamic View-шок, або там, такими речами, як там, я не знаю, починаючи від там профайлера, кінчаючи екстенд там івентами і такими подібними. Хоча вони це є теж потужні механізми доступу до таких методів. От, наприклад, last compile memory в кілобайтах, last recompiled, о, до речі, я тепер задав одну метрику, тут є last recompiled execution plan. Це така штука дуже спомагательна, як то кажуть. Стояла от недавно задача, була сторід процедура, і сторід процедуру перевели з table variables, табличок, ну, як то кажуть, іншими словами, табличок одного рекорда, які не мають статистики, перевели на temporary table. І впав перформанс впав за того, що почалися рекомпіляції, тому що залежно від екзекютання і вхідних параметрів даної процедури, які з собою, як то кажуть, теж ліричний виступ, гребуть, як то кажуть, цілий скоп всяких дізадвантажів і всяких іщу, таких як там параметр сніфінг і таке різне. Є ще такий один негативний ефект, як просто план recompilation. І ось temporary табличка, яка вже має статистики, вона просто мала надзвичайно різні дані. Просто один раз по вхідному параметрі ініціалізувалася одним рекордом, другий раз там мільйоном рекордів. Відповідно,
query, скомпільований execution план, бачив, що щось не то, і перекомпільовався там багато раз, і там час рекомпіляції був, ну, тобто важливий, не могли зрозуміти, що то робиться. Насправді там просто фіксились ці речі там хінтами with recompile і там іншими речами, переводом просто їх реально там тих, а, відключення статистик в темпорі табличок. До речі, така річ теж є, коли там мало даних, можна цим скористатись і підвести темпорі табличку до рівня table variables. Ну, це такий, такий зврата на рівні, ну, але я просто згадав про цю річ. І просто цей показник у мене, ну, я в даному випадку point стоїть на іншому показнику. Просто тут є один з тих показників, час рекомпіляції запросу. І тут останній час рекомпіляції, тобто скоп статистик, пов'язаний з самою рекомпіляцією квірі, запросу, ну, компіляцією самого просто. От може бути сторід процедурка, яка виконує там енну кількість стейтментів. Дуже велика там сторід процедурка. Наприклад, бекенд логіка лежить на SQL стороні. Сторід процедура там енну кількість тисяч рядків виконує якісь там операції над бізнес-логікою. Відповідно, компілювання самого execution плану займає там якусь таку, як то кажуть, львіну долю самого екзекюшення, ну, тобто і підбирання оптимального екзекюшн плану, який є cost-based, і сама компіляція є дуже такою громісткою, і теж ці метрики, як я читав, теж дуже є корисні, щоб просто подивитися, що ж там робиться з компіляцією. І це я говорю лише на хай-левелі, тому що якщо закопатися в query store, там є насправді купа речей, ну, там всяких діаграм, які вже відразу от є в цих чотирьох шаблонах по які відразу по дефолту показують якісь там, наприклад, 10 самих важких запитів по рекомпайлу, 10 самих важких там по деградації перформанса CPU. Ну, в принципі, ці показники ми могли би считатись так само і до того, але воно просто, так, як то кажуть, переосмислено і дуже просто наглядно і useful просто для будь-якого DBA або людини, яка працює там з такими речами. Ну і зрозуміло, що от ми маємо query store, от, да, включений для таблички, недавно включив, ага, це окей, маємо якийсь там 100 рекордів, я думав, топ 100 стоїть, рівно 100 рекордів, окей. Постає задача його клірнути, і ми можемо з легкістю клірнути query store, тобто це ще раз один раз доказує, що це дуже flexible механізм, який треба включати on-demand для своїх там internal needs. Його, в принципі, by default ніхто на production не рекомендує включати, тому що це є додатковий, ну, performance degradation і вплив на SQL Server. Просто знімати ці всі метрики, якщо вони не потрібні. Тому він по дефолту і виключений, що є очевидно. І тепер така от річ, якщо ми вже зацепили Query Store, у нас є ще одна така дуже цікава нововведення, називається Live Query Statistics, яка трохи корелює з цими речами, про які я тільки що згадував. Шукаємо знову ж демку. Live Query Statistics. Ага, от бачите, я поки не закрив дану презентацію, я її розшарю на всіх. Це дуже така, ну, тут такий максимально обширний, якщо можна сказати, на рівні хай-левела огляд кожної з фіч. Ну, на хай-левелі, тобто такий вичерпний огляд кожної з фіч, в даному випадку Query Store, який от дозволяє нам зрозуміти на хай-левелі, для чого воно потрібно, не потрібно. От, what I can do, what I там, not can do, от, що, які є restriction, а які є в нас possibility, що воно дає. І так само в тому Query Store, от, якщо хочете на хай-левел просто зрозуміти останні концепції, дана презентація від Microsoft просто, як то кажуть, дасть вам можливість зрозуміти такі концептуальні речі. Чи в даному випадку цей Query Store підійде для ваших поточних активіті, чи там не підійде, треба взяти якийсь інший механізм. Можливо, достатньо просто взяти Profiler або Extended Events і побачити ті самі характеристики. Замість того, щоб включати там Query Store на рівні реальної бази там на стороні клієнта. Тобто це все так само flexible і залежить від конкретної задачі.
це я потім розкажу. До речі, два слова про Live Query Statistics. Ми знаємо давно, що, як то кажуть, execution план – це є річ, на яку, ну, треба і мусимо дивитися в будь-якому разі. Ctrl-M – бачимо всю картину execution плана. І тут в нас в SQL сервері з'явилась така дуже хороша плюшечка – Include Live Query Statistics. На жаль, вона трошки зараз баганута на рівні SQL Server Management Studio. Я сьогодні от хотів запустити якийсь такий більш-менш серйозний відход запрос на одну з баз. SQL Server Management Studio падає, хоча SQL Server працює далі стабільно, але просто оця Live Query Statistics, щоб її побачити, от в даному випадку ви не побачили ефекту. На великих квірях, об'ємних, там, critical to performance запитах, ми можемо бачити візуалізацію. Як же ж воно відпрацьовує? Тобто є купа на ринку тулзів, які то моделювали десь приблизно і декларували, от, що ми краще покажемо, ніж SQL Server Management Studio. Але як ти показав, SQL Server 2016 вони все рівно переплюнули. Тобто ми бачимо на OnFly, як в нас будується, як в нас не будується, як в нас виконується execution план. Тобто навіть з цієї от, презентації, one moment please, можна побачити, от вони тут задекларували так от execution query 34. Тут йде спеціальна візуалізашка, така дуже цікава, яка показує, як воно все екзекютується. Я можу просто показати самий простий екземпл в даному випадку, який просто покаже, що на серйозних даних воно просто поки що валиться. Так, one moment. Ага, файл, open, файл. Так, restore. Ага, я навіть його не зберіг. Я взяв simplest якийсь statement, який інсертає дані в одну з табличок. Нічого там серйозного не було. Скільки би я його не запускав, потім взяв ще один. SQL Server Management Studio падає на оці візуалізації. Ну, розумієте, це є ж community preview, це є, тобто всі речі, всі фідбеки зараз аналізуються, вітаються. Ну то воно є community tech preview, щоб максимально отримати максимальну кількість фідбеків, побачити, де є там слабі сторони. Ну от на великих тяжких квірях, якщо поставити топ ту пойнту, от сьогодні скачайте з Microsoft, в мене SQL Server Studio падає. Тобто, як то кажуть, собака зарита в Live Query Statistics візуалізації, вона падає. Ну, от, в такому разі тоді будемо закінчувати ту річ. Женя?